Всім привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості завжди на Спортику. Діма, я знайшов твоє інтерв'ю за 2010 рік, там такий заголовок був. Хорошо, постарався. Приємно, коли викликають до національної збірної. Ось такий заголовок був. А тепер в мене таке питання. А що ти відчуваєш, коли тебе вперше, що ти відчув, коли тебе вперше не викликали до збірної України? Такий легкий дискомфорт. Це м'яко кажучи. Ну так, да. Тому як я був завжди в збірній, привик, що завжди приходить визов літом, і случилась така історія. Це була додаткова мотивація, злість? Чи... Ну, мабуть, більше розчарування було, що я не попав в список кандидатів в національну збірну. Декілька років тому ти говорив, що в тебе... Це також цитата, мені довелось пошукати твої інтерв'ю, їх, до речі, багатенько. Цитую, ну це було не інтерв'ю, а в Інстаграм, здається, ти сказав це. Що в тебе є яйця відверто говорити про Мурзіна, так, на той час головного тренера. Так ось, збірне, так, що там, його кінець вже близько. Ну я був близок к цьому, ще в годі він побив. Ну так і сталося, все вірно. Зараз в українському баскетболі є людина, команда чи якийсь фактор, який в тебе викликає ну, таку ж чоловічу сміливість, що ти можеш також сказати, у мене є яйця, і я можу говорити про те, про проблеми там в українському баскетболі. Чи є такі фактори? Да, я можу говорити спокійно, відкрито об этом, тому що, наприклад, мені хочеться, щоб наша країна завжди добивалася високих наград на європейському рівні. Я всіх ребят знаю, которые в сборную играют. И сейчас хороший бизнесмен, главный тренер, как он любит себя называть, бизнесмен. Вот. Ну, как-то я не сильно в него верю. То, что с ним команда добьется больших успехов. Я считаю, что у нас есть достойный тренер-украинец. Это Виталий Степановский. Вот поэтому я думаю, что... Думаю, в будущем он будет главным тренером сборной. Я думаю, буде більше результатів. Ну, виходить, що ти як пророк. Минулого разу, так? Я не буду сильно пророком, але как бы, видно результати, видно, у цього чоловіка є стержень. Він десь диктатор. І я думаю, що залог успіху в будущому збірній буде толк з цим тренером. Збірній потрібен лише тренер, все інше в неї є. Да, сейчас я думаю, что все есть, достаточно хорошая организация. На последние 10 лет так точно нет таких условий, когда я был в сборной. Там, образно, там, не панцирная кровать была, но база «Сокол» была у нас, там, или какой-нибудь «Заспа». Где ты спишь, может кровать обвалиться, провалиться. И такое было. Оба ноги свисают, так? Ну да, сейчас, конечно, условия гораздо лучше созданы. Постоянные перелеты, они... Ну, звісно, не всі варіанти. Бувають ребята по 36 часов добираються. Ну, це вже... Так. Ти дивишся матчі збірної? Да, звісно. Да? Да. Кайфуєш від гри, яку ти бачиш, чи ні? Ну, наприклад, да, я от не мог зрозуміти. Матч був з Запорожжя, який з Венгрії, який програли 2 очка. Чому наша збірна настільки скована була і в'язались в медленний, в тягучий баскетбол з Венгрії? Потому что я многих венгерских ребят знаю, которые играли. Ну, так, так. И нужно было играть открыто, бежать, атаковать с первой передачи, может быть, даже с первой. Даже. Хотя я не люблю этот вообще вариант атаки, но чтобы как крылья были у команды. Они очень застопорились, играли медленно и в тягучку попали и проиграли. А в следующий матч, который был в Киеве, в Бабле, был совсем другой матч и совсем другой результат. Ця збірна, якщо так коротенько, тобі взагалі подобається? Да, варіант такої збірної мені подобається. Во-первых, достатньо молода, агресивна команда. І можна ще більше з неї вижити. Ну, на мій взгляд, звісно, тренеру видней. Ну, так. А серед кого б з гравців ти додав би до цієї збірної? Ну, понятно, що хотілося б бачити, які 2 ігроки NBA наших. Зрозуміло, так. Да, ну... Я думаю, что на данный момент там вызывается в сборную достаточно ну, количество игроков, которые и достойны, и сейчас там находятся. Чому у Стаса Тимофеенко в збірній не пішло? І судячи з усього, не піде.
Ну, ми не про його якості гравця говоримо. Стас, всі знають, Стас професіонал і на площадці, і за пределами площадки. Я думаю, що він мог би допомагати збірній. Но в силу уже образно того же возраста, и я думаю, что тренер дает предпочтение, дает того же Павлову, молодым ребятам, которые, я сомневаюсь, что Стас через 2 года на чемпионате Европы будет участвовать. Ну, это как бы точно так же вот взяли натурализированного американца Джереми Рэндома. Mm-hmm. Я с ним тоже играл, знаю его. Но суть в том, что да, он помог квалифицироваться на Евробаскет с первого места, выйти, чтобы быть лучше в корзине. Ну, я не вижу смысла. Он не сможет, я думаю, что через 2 года уже помогать сборной. Ему уже так на маленького. 35, по-моему, если не ошибаюсь. Угу. То, как бы, думаю, что 37 это уже к нам приезжал уже один. 37-летний друг. Хороший товарищ мой, честно. Но... Питань нема, да. Но... Ну, вік дає своє. Да. Ага. Ну, у нього навіть і кросівки вже такі дуже олдскульні. Ну, дуже. Я це перше, що побачив, що в нього ну, прикольні кросівки, ніхто в таких не грає. Дід грає. Ну, я його так, ми його прозвали дідом. Давай так тоді. Легіонери в Суперлізі, вони вибивають контракти не по майстерності, а за паспортом, як ти вважаєш? Досі оце ще десь в голові є, що так, легіонер добре грає. Ні, думаю, ні такого. Потому как сейчас достаточно много вернулось украинцев, которые играли за границей, и они могут составить спокойно конкуренцию легионерам. И много молодых ребят, которые тоже хотят и доказывают. Я думаю, что да, где-то могут переплачивать, но это не такие там сумасшедшие. Есть и украинцам, кому mm-hmm. можно сказать, что переплачивают. И кто-то но будет... потому что у них украинский. Но я могу ответить по-другому. Зачем смотреть в чужой карман, если каждый человек, если там есть игроки, обижаются там, вот за что ему деньги платят такие большие. Вот мне неинтересно. Я подписал контракт, я получаю свою. Я договорился за свои деньги, образно говоря. Как бы, каждый игрок получает зарплату, которую он согласился. Зачем тогда говорить, за что ему платят деньги? Это вообще, ну, как бы абсурд, неправильно. Вот. Декілька років тому Дніпро з ріку в рік там поступово грав лише українцями. Це не безуспішний був проєкт, так, команда здобувала, але, скажімо так, щоб прям вершини-вершини, потім вектор трошки був змінений, так, у команді з'явились легіонери. Чи можливо взагалі в українському чемпіонаті ось лише українцями здобувати нагороди без легіонерів? Ну, я думаю, мы доказали, что могли добывать награды, но диктуются обстоятельствами сейчас. Если команда хочет представлять на международной арене, нужны легионеры. Например, закрывать позицию, которую ты считаешь проблемной. Тренер где-то под свое видение баскетбола, каждый тренер подписывает игрока, который может усилить, помочь команде. Может быть, даже, вот, например, в Южном, да, там, немного, да, легионеров, ну, не самые дорогие, но с них выжимают максимум, да. И за ними мне ребята... Кстати, что Степановский за ними, Измайлен за ними молодые тянутся и тоже прогрессируют. Ну, а взагалі, вот сама эта идея, ну, ідея, вона як утопічна, що лише українцями можна було б таке, такі проекти довготривалі? Ну... Честно, я думаю, что это даже как бы не то, что не то, что недолго, как... Не выстачило просто гравців, ты маешь на увазе, так? Ну, на всех, чтобы во всех командах были только украинцы, ну, думаю, да, не хватило бы игроков, раз. Ну, а второе, посмотреть любой другой чемпионат, там играют тоже легионеры, и это смотрибельно, ну, интересно смотреть, и качество баскетбола вырастает, я думаю. Коли ты останній раз зверху забывал? На тренировке? Ну, давай так. Или на разминке? Ну, коли? Коли? 3 дня назад. Нормально ще. Як ноги себе відчувають? Ну, так, приходиться немножко поработати больше. Чим старше становишся, тим треба більше працювати. Ага. Якщо список типу... А ти що не видів блокшот, який я поставив? Бачу. Ну, може, глядачі не бачили, тому я і спитав тебе. Так,
будуть іноді дуже примітивні питання, але все ж таки. Якщо список ось типових комбінацій відомий, ну, в баскетболі, да, так? Навіщо тренер? Тренер? Управляти командою. Угу. Настроїти команду, мотивувати її. В нужный момент взять тайм-аут, подсказать, исправить ситуацию, поменять ход игры. Я буду тренером в будущем. Я знаю, я про це, до речі, у мене питання. Бо кажуть, ти там що, у тебе конспектики навіть якісь є, щось записуєш? Так, да, є. За ким записував? За ким з тренерів ти записував? І запам'ятовував? Ну, у мене є навіть конспекти від Майка Фрателла. Угу. Я так схитрив і не здав. Майк, ну вибач, ну, на користь. Ну там інтересно дуже. Там дуже цікаво, так? Там у нас була ну, така книга, і кожен день поповнялись листами тим, ага, щоб ми повністю, кожен день нова інформація з'являлася і додавалася, і книга росла, росла. Ну ти про тренерську кар'єру ти не шуткуєш? Ні, не шуткую. Як стати тренером в Україні, ти знаєш? Що для цього потрібно? Ліцензія, вчитись? Спочатку я ще поіграю. Ні, ну, ми а розуміємо, так, що конечно, це... Звісно, потрібно отримати ліцензію. Є у нас в Суперлігі, можна отримати ліцензію в Суперлігі. Потрібно пройти курс обучення, пройти семінари, і там потрібно здати екзамени і отримати ліцензію. Будеш ти готовий розпочинати з якихось низів? Там? Якась не Суперліга, звичайно, якісь... Трошки поменше чемпіонати. Да, я готов. Зі студентами грати. Наприклад, как бы, мой формат, как бы, я себе видел, я би хотів бути начинать асистентом, да, там, например. Mm-hmm. Ну, я практикую, там, пытаться, как у Дима Балдаев, видео так, делать. Так, там, так. Ну, я с ним общаюсь, он мне показывает программу, я тоже ему помогаю, там, ну, разговоры. Ну, и, как бы, я начинать хотел бы с асистента, там, может быть, как видеокоординатор, у нас такого еще нету. В Америці є така можливість. Ну, під час матчу ти досить часто, я бачу, ну, гравцям там розказуєш, ну, підказуєш, не розказуєш, що робити. Коли вони не роблять, ти намагаєшся їм достучати в голову це? Чи, ну, твої дії? Ну, мені проще об'яснити чоловіку словами і об'яснити, для чого це треба. Щоб тебе тренер, щоб ігрок зрозумів, що ти должен доказательство, образно сказать, ага, такое, и объяснить, почему так будет лучше. Точно так же, как и тренер должен, как игроки, должны верить в тренера, в то, что тренер говорит, игроки должны верить в это и выполнять. Если игроки не будут верить в то, что тренер говорит, так и результат будет. Санон, ось, до речі, говорив, що ти йому так поради насипаєш так багатенько під час нашого з ним інтерв'ю. А хто тобі поради дає? Чи дають тобі взагалі ще хтось поради на майданчику? І чи ти сам прислухаєшся до них? Ну, во-первых, у мене були дуже хороші тренери. Я пройшов, як можна сказати, сербську школу, Черногорський, Звєздан Дмитрович, Саша Абрадович, Влада Йованович, всі були, я у них багато. І вони дуже багато приділяють увагу деталям, техніці, і тому я думаю, що я оттуда багато для себе. І до сих пор я созванююсь, Звєздан Дмитрович зараз тренер Монако, я можу з ним спокійно позвонити. Я їздив 2 роки просто як в тренувальний лагерь к ним допомагати. Например, у них не хватает игроков, я еду на 2 месяца с ними и просто помогаю, как и для себя поработать, и помочь моим друзьям, потому что там генеральный менеджер – это мой хороший друг детства, и поэтому я с ними общаюсь частенько. Назви на твою думку 3 найталановитіших гравців зараз в Суперлізі. Сейчас, которые есть в Суперлізі? Да. Ну, да, однозначно, Юсуф Санон. Это, это необузданный конь. Сейчас там эго просто у него. Нет, тут даже, ну, ходить он, ну, мы недавно задавались даже вопросом, есть ли легионеры сильнее, чем он. Ну, как бы я привел ему пару примеров, но он так брыкается, но все равно где-то соглашается, но он еще молод. Ну так, сгоден. Отже, Санон. Да. Конечно, это, я думаю, Войнолович. Ага. Мне очень он импонирует, крепкий парень такой есть у него. Думаю, что у него может быть хорошее будущее. Я думаю, что пора пробовать себя уже за границей. Ось так. Да. Он, ну, во-первых, я же, он прошел
школу Виталия Степановского. Он обучаемый парень, и видно, ну, талант, атлет он однозначно он. Вот. Третьего молодого. Наверное, Виталий Изотов неплохо сейчас проявил и показывает, что он уже достоин вызываться в национальную сборную. Я думаю, что тоже хорошая перспектива этого парня. За свою кар'єру ти ж уже, я навіть не знаю, скільки матчів там провів, мабуть, що й ти не порахуєш, ну дуже, дуже багато. Були ситуації, коли ось ти себе не контролюєш вже, і тобі просто хотілося на майданчику просто кулаком в мордяку заїхати опоненту. Ну ж ось настільки сильно він тебе вже просто дістав. З поведінкою, грою, брудною чи ще якось. О, просто не можу. Хто це був? І що це за був матч? І що за ситуація, якщо це було, звичайно? Ну, я думаю, що у мене таких ігроків не було, да? Но іноді були у мене емоції. Наприклад, я один раз отримав дискваліфікуючий фол за 2 секунди до кінця матчу. Непогано. Так. Да. Ну, це було, да, згоряча зроблено. Ну, тому є аргумент, наприклад, да? Це був, ми готувалися к матчу Єврокубка, це з Донецька був. Готувалися к матчу Єврокубка, і у нас перед Єврокубковим матчем було 2 матчі чемпіонату України подряд. Це Запорожжя було і Дніпро-Азот ще. І ми перший матч проіграли 20 уверенно. Потому що, ну, як би, і граємо з Дніпро-Азотом, ми теж 20. Перший я отримав неспортивний там, в середині гри. Там, навіть не пам'ятаю, як, може, махнувся. Или... Вот. А і за 2 секунди до кінця гри мы проигрываем 20, и Сергей Горбенко делает так, попал, ты бы хотел бросать, забить, ну, это как бы, ну, некрасиво, да, например, когда ты проигрываешь уже 20, и уже люди не доигрывают, образно говоря, дошли, постучали. И Славочке, тренер Саша Абрадович, говорит, если будет атаковать, сделать strong foul, ну, и я так вот просто пробежал и сбил его, как вот в американском футболе, и получил. Вот. А Вин тебе что-то сказал? Сейчас мы нормально, достаточно хорошо общаемся. Ну, а да, на той момент что-то так было переполка? Нет, получается, мне пришлось уйти в раздевалку. И, знаете, там, и ситуация? Да, но зато мы в Еврокубковый матч потом через 2 дня 20 обыграли Химки. Ну, нормально. И вышли с первого места. Выходит, что тактичный фол выявился? Ну, так? Может, не тактичный, но запоминающийся. Ага. А згадай найфестивальніше якесь святкування перемоги в твоєму житті. Ой, много було, я думаю. Ну, наверное... ну таке, що прям вау. Вау. Прям емоції, що там перло тебе. Ну, мені дуже було, ну, я один із таких моментів, це перше чемпіонство з Донецьком, коли я виграв. А другий момент, це, наверное, ну, кубок, который в Киеве был просто феноменальный, то, что мы были андердоги и обыграли с легионерами, там, сначала Химик обыграли, потом Будивельник. Но, наверное, Харьковский домашний был, когда дома выиграли кубок, это было запоминающе. А ты, работа судьи, то гиблое дело? Ой, ну как без них? Ну, я разумею, что гра без них не да. может быть. Ну, как бы это каждый выбирает свое, ну, не, ну, я считаю, это, ну, во-первых, это зачастую у них как хобби, у них у всех есть, наверное, основная работа, потому что я думаю, что недостаточно было бы заработка судьей, да, поэтому я думаю, что у каждого из судей есть какая-то основная работа, а судейство это как хобби, я думаю. Гравец, який хочет стать судьею? Таке можливо? Да, чого? Саша Раєвський, він був безкорером і зараз судить по сьогоднішній день. Я ще грав проти нього, і він іноді от там шутить зі мною, да? А, ну, наверное, помнить, як я по всій площадці його ганяв, і мені Звезда говорить, маєш право 3 таких сильних фала отримати, щоб він не забив, пусть не обижається. То а зараз ми ходимо, да, і він може сказати, ой, я пропустив, в следующий раз тебе свисну. Представляєте? Ну, він шуткує. Ну, звісно, ні. Ні. Не шуткує. Клас. Що важливіше? Згуртований, дружний колектив чи лідер, навколо якого будується команда? Я думаю, це дві речі, які повинні совміщатися в місті. Угу. Да. І щоб був в цій команді, по-любому, має бути лідер,
который может в тяжелом... Он должен быть один? Нет, может быть, он не обязательно, этот человек должен быть там с лучшей забивалой команды. Угу. Он должен быть примером, там, образно говоря. Может, это какое-то слово сказать, и оно изменит ход игры. А тренер може бути, не може, а повинен бути лідером? Звісно. В першу чергу він, а потім... Ну, от, я ж говорю, що тренер – це, як би, генерал образно. Він должен командувати своєю армією. Ти б таку команду формував, яку б команду формував? З гравців, які мають менше таланту, але нереально працьовиті? Або одиниці, але всі дуже талановиті, але не згуртовані? Якою б ти хотів тренувати? Нет, я думаю, что если бы я хотел тренировать, я бы хотел, бы, чтобы у меня было как бы и молодость, и опыт были одновременно. А. Должны быть и молодой, образно, молодая кровь, которые должны стариков подгонять, чтобы тоже они, и молодые должны тоже набивать шишки от того, как, потому что взрослые ребята поиграли и знают тоже, как это делать. И думаю, что в таком формате больше шансов. Всегда должны быть и опытные, молодые, и, конечно, согласен, легионеры тоже должны быть. Ты зірка украинского баскетбола? Может быть. Я никогда не было такого відчуття? Не люблю там считать. Я делаю как, не работу свою, я занимаюсь своим любимым делом. Я знаю, что я выхожу на площадку, на меня смотрят люди. Я хочу показывать своей игрой, чтобы они получали удовольствие от этого. А звездой, кто-то считает меня звездой, а кто-то нет. Я себя считаю обычным просто парень. А от чего обычный парень еще в этом жизни кайфует, окрім баскетбола? Что тебе таки приносит прям кайф? Може, нарди? Я не знаю. Ні, що не... Ну, так, да, більшу частину моєї життя займає баскетбол. А від чого я кайфую? Наверное, коли сезон закінчується, на отдых съездить. От этого я кайфую, да. Провести, при том, я люблю... Ну, є у мене определенный круг людей, з которыми я от недельку могу с ними покайфувати. Коли тоді востаннє був п'яненький? Ну, так, на підпитку трошки. Гуляв, відпочивав. Або це було дуже давно, або нещодавно. Ні, це було недавно. Ми з ребятами виграли і ходили. Ти був на свадьбі, до речі, у Боброва? Так, був. На весіллі, так? Так, от, мабуть, там були на підпитку. Ага, прикольно. Не сильно, конечно. Тренировка на следующий день была. Но... Не, я знаю, мы с Славой, до речи, про це говорили, да. Він розповів, каже, не, ну відпочивали. Слухай, ну Толя Шундель, танцор, просто я хочу уроки в нього брати. А Толя? Во взагалі, ти що він танцює? Просто такі прикольні рухи, страшне. Та не знаю. Не. Ну я в нього потім... Ну, по-моєму, Гриша Коломойський лучше танцює. Непогано, он, да. Ніхто не ожидал, що у нього проснеться такий талант. Так, питання. Забірченко. Він потягнув би місце головного тренера збірної? Національний? Так. Я думаю, що в будущем, да. Поки місце, тільки починаючий молодий. Він як тренер? Ну, ти мене не спросив, да, у мене є два капітани, образно говоря. Которых... Давай. Це Забірченко і Дима Корабльов. Це два моїх капітани, яких я називаю. Забірченко класний тренер? Забірченко хороший чоловік. Він... Во всіх отношеннях. Він мотиватор? Он мой румейт був. Ага. Він поэтому... мотиватор? Он, не он работяга. Ага. Он своей работой добился того, чего даже никто подумать не мог бы, я думаю. Ну и так. Да. Як ти відновлюєшся після ігор? Ну, уже ж на 18 років. Що ти робиш? Ну, різні є процедури. Я просто навіть бачу, як ти перед матчем розминаєшся. Не так, як інші. Ти робиш інші вправи, там у тебе там свої травми якісь. Ось, а після? А є, ну, наприклад, да, в Дніпрі цунамі. Це прекрасний вид відпочинку і відновлення. Там є японська баня, наприклад, да. Там є дядя Николай. І він проводить просто сеанс, просто після нього я прихожу, через 3 хвилини я засипаю. И могу часа 4 проспать, и тело потом... Ну, а це найкраще, да? Да, вот мне очень нравится. Сын,
з м'ячем, то бігає, грає, ти, да. Він буде баскетболістом, як ти вважаєш, чи ти дасиш йому можливість обирати самому? Ну, как бы это его желание, он сам изъявил желание ходить, он в пятую школу здесь не приходит, занимается, играет в Юбл сейчас, то это его выбор, я никогда не, там, он занимался футболом сначала в детстве, потому что не было раньше, где футбол с 5 лет был, и он ходил 2 года, занимался футболом, но потом сходил на одну тренировку баскетбола и сказал, что футбол неинтересен. Говорит, тут хоть все с мячом движение. А там, говорит, можно простоять, говорит, ничего не делать. У него IQ баскетболиста, бачишь, спортсмен, разумеет. Он мне уже, ну, такие вопросы иногда задает, иногда обсуждает со мной баскетбол, что мне аж страшно становится. Ну, он реально там, батя, скажи это-то, так? Да, он смотрит в Ютубе видео, смотрит, ему интересно. Он НБА лучше меня, наверное, знает. Мені НБА не дуже подобається. А ти якісь європейські чемпіонати дивишся? Звісно, Євролігу. Ага, постійно, так? Да, да? Да, да. За когось там топиш трошечки? Ну, или так, за кого більше хочеш побачити команду? Ні, я смотрю, я сижу, аналізую ігри, я можу сидіти, записувати щось у відео для себе, пам'ятки робити. Ну, я смотрю не як болельщик, а як... Вже як да. Тренер. Ага. Вот. Найбільша сума грошей, яку ти тримав в руках? Не знаю. Не знаєш? Можливо, ще не тримав? Можливо, не тримав. Ну, не знаю, там 20 тисяч євро тримав? Тримав. Нормально? Да. Як воно, приємно? Да. Тобі поталанило, що те, що ти вмієш робити, стало твоєю роботою? Чи це не поталанило, а це твоя праця від самого... Да, я с самого детства занимался баскетболом. Я понимал, что я тренируюсь, чтобы это в будущем было мое любимое занятие, которое будет приносить мне доход. Угу. Вот, поэтому я... А тренерство тебе потрібно, чтобы продолжать зарабатывать, или это уже інше? Тренерам столько не зарабатывают. Тренера не зарабатывают столько, как и игроки. Поэтому тренерам мне хочется... Я вижу в себе потенциал и чувствую, что это мое. Я не хочу уходить от своего любимого дела. И я думаю, что я смогу кого-то научить и добиться достаточно хороших успехов. Останнє питання. Уяви, що тобі, не знаю, 75. Перед тобою там сидить твоя сім'я, діти, внуки, можливо, вже правнуки. І ось вони дивляться на тебе і кажуть: а розкажи нам, будь ласка, ось історію зі свого баскетбольного життя, яку ти ніколи не забудеш. Що це буде за історія, емоції ось на даний момент, наприклад? Ух, таку історію, яку зараз спомнили. Щоб ти їм як легенду розказав, от уяви. І всі сидять і слухають тебе. Ой, це є багато... Є що спомнити, нічого дітям розказати, да? Ну, може, з возрастом. А все ж таки. Ну, що перше в голову прийшло. Ну, таке, щоб можна було дітям послухати. Щоб дітям. Можливо, якась перемога? Ні. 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 Історія. Щас. Много в голові таких кричаться. Я не можу даже... Питання складне. Да, сейчас. Чтобы и рассказать детям было, чтобы интересно было. Так. Наверное, это я бы рассказал весь путь, так как мы в 2013 на Евробаскет был. Угу. Я думаю, что это было бы интересно. Чому? А... Все было у нас складно? Нет. Это было очень такое и тяжелое время, получается. Ты все лето проводишь в сборной. У меня только на тот момент появился ребенок маленький. И ты уезжаешь от семьи на 3 месяца. И ты должен работать на тренировках. И был первый сбор, первая тренировка была, у нас было 30 человек. Вот такое было. И с каждым днем все меньше и меньше и меньше. И... И потом, напруга. Конечно, моя команда была очень сплоченная. Тогда была у нас и молодость, и возраст, в принципе, достаточно был такой. Ну и, конечно, как
путь был. Никто не верил. У нас там было вообще ужасно. Типа, там, кто-то не провалится, не выйдет из группы. А мы вышли из группы со второго места. Ну, там был Майк Протелло. Это просто нереальный мотиватор. И там был такой тренерский штаб, что каждый знал свою роль. И каждому игроку доносилось это. И я бы, наверное, это рассказал сыну. Хотя я ему и так могу сейчас рассказать. Вот. Думаю, что... Ну що ж, це був Нікіта Двіченко, Дмитро Глєбов на Спортіку. Нехай в вашому житті з'являються такі ж історії, які не соромно потім розповідати своїм дітям. Ще побачимось.